15-й Слов'янський полк Національної гвардії України отримав нові автомобілі для виконання службово-бойових завдань. Як зазначив командувач Національної гвардії України, сучасна техніка – це неодмінна складова, що дозволяє суттєво збільшити ефективність служби. Відтепер гвардійці Слов'янського полку виконуватимуть завдання на 4 позашляховиках Toyota Land Cruiser та 2 Ford Ranger. Командувач Національної гвардії України підкреслив, що у 2020 році гвардійці успішно виконали всі покладені на них завдання.